Дійсно, начальником управління освіти працював пан Остапчук, представник партії «За Україну», який довів управління освіти до того, що на сьогоднішній день воно не має коштів, закладених на опалення, до того, що не були закладені кошти на виплату заробітної плати, які змушували людей, керівників, реакції працівників відпустку, в зв'язку з тим, що він був людиною непрофесійною, і показав цю непрофесійність на ділі, йому запропоновано звільнитися, написав заяву на звільнення, і буквально сторінка там, де призначена нова людина. До речі, хочу вам сказати, що це буде не свободівець. І так буде з кожним працівником міської ради, який покаже свою непрофесійність. Тобто приймати на роботу звільняти тобі виключно по професійному принципу. Прошу.